Тим часом через критичний стан доріг на позачергову сесію райради зібрались районні депутати. Райрада отримала розпорядження від губернатора про скликання сесії з питанням звіту про виконання розпорядження голови ОДА по будівництву та ремонту районних автошляхів. З нового року дороги, що були на балансі області, перейшли на баланс району. Втім, майже 19 мільйонів гривень, які виділили на утримання 38 доріг Мукачівського району, досі не освоєні. До слова, з них 5 мільйонів 300 тисяч мали піти на поточний, ще 15 мільйонів 500 тисяч на капітальний ремонт. Зі слів голови Мукачівської РДА, усі 38 проєктів вже в роботі, однак роботи розпочали лише на одному з напрямків. На сьогоднішній день вже зроблено 2 проєкти і передано в область. По одному, наскільки мені відомо, по одному проєкту буде повторний тендер проводитись. Багато проєктно-кошторисної документації робиться одночасно по всій області, тому не встигають фірми. Кошти на виготовлення проєктних документацій, за словами голови районної ради, виділяли як минулого, так і цього року. У 2017 році 12 жовтня прийняли програму про внесення змін до програми про будівництво капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг Мукачівського району на 2017-2021 роки. На цю програму ми виділили понад 400 тисяч. У грудні додатково було добавлено ще там нам 500 тисяч. З нового року ми пару раз доповняли цю програму. Там за рахунок йшло і сільських рад. 2 мільйони, по-моєму, у нас. Це власні кошти, які ми давали на ці дороги. Але тут пояснювали, яка ситуація, чому воно так відбувається. Після звіту голови РДА у присутніх виникло чимало питань по окремих напрямках проблемних автошляхів. Я ніде не бачу, щоб лавки десь проходили. Сільрада третину зробила свою частину. Дай ще треба робити. Дивіться, середина липня. Тобто в нас попереду ще добрих 3 місяці. Ми минулого року, коли буде в нас на сесії, сільрахи їздяться, всі запевняли, що кошти є, виділені, і до 2017 року до ліса. На даний час ми бачимо лише до депутатів. Голосування щодо визнання роботи голови РДА задовільною або ж незадовільною в питанні ремонту та утримання доріг провели поіменно. Кожен депутат висловив свою позицію персонально. Визнати роботу незадовільною. Хто за таку позицію, тому голосуємо. Знову Антон за. Бігунець за. Біролюк. Ні. Проти. Проти. Боги Олександр. Проти. Проти. Гайдай Сергій Володимирович. Не голосує. Гречко Михайлович. За. Гарбій Павлович. За. Гузаря Світлана Сергій. За. Данканич Андрій Юрійович. Проти. Проти. Данкавич Василь Юрійович. Проти. Деркач Іван Семенович. За. За. Дешко Павло Іванович. За. За. Король Наталія Іванівна. Проти. Ліба Василь Петрович. Утримався. Лисечко Євіка Іванівна. Утримався. Утримався. Малешка Валерій Васильович. За. За. Марія Мисоля Васильовна. За. Миколаївець Марія Юрійовна. За. Меденець Юрій Ілліч. За. За. Михайло Іван Петрович. За. Не спіши. Да, Меденці за, Миколаївець за. Михайло. Іван Петрович, за. Мучичка Іванівська, за. Пайдай Юрійович, за. Пашкуляк Артур Васильович, за. Пашкуляк Василь Васильович, за. Плеша Василь Васильович, проти. Проти. Сидор Ігор Іванович, за. Фехтов Володимир Емельович, проти. Проти? За. Хохол Іван Васильович. За. За. Чекали Євген Євгенович. За. Шкова Сергій Андрійович. За. Значить, оголошую результати. За.
Визнання роботи незадовільної 20 голосів. Проти 7, утрималось 2, не голосував 1. Таким чином, рішення про визнання роботи незадовільною прийнято. За визнання роботи голови РДА щодо стану доріг незадовільною визнали роботу 20 районних депутатів. Проти цього 7. Утрималось 2 та 1 не голосував. Ми проїхалися селами, представники яких у районі згідно голосування не проти такого стану речей, який є. Один з представників села у районній раді Людвік Біров, який був проти визнання роботи голови РДА щодо доріг незадовільною. То є такі дірки, що ужас. Не можу це саме з машиною їхати навіть. Варто лише звернути з траси М24 берег КПП Лужанка, як для водії починається справжнє випробування. Дорожнє полотно вщент всіяно ямами, а проїхати невелику відстань до села Дерсен, кажуть кермувальники, без лайки неможливо. На такій дорогі їздити не можу. Розбита повністю, як що повісти. Яма на ямі. Та 2 роки назад латали тут ями, щебнем засипали, мало смолу доробили і то через місяць вже так само яма на ямі. Не можу об'їхати, бо колесо в одній ямі, у другу яму заїдеш. Незадоволені станом районних автошляхів доріг і жителі села Ключарки. Районний депутат Володимир Фехтел звідси. Там все время в начале Ключарок, там вічно ями, і вони вічно їх не ремонтують. То все, дірку заплатують і далі, там і аварії стаються за селом тут зразу. Просто жахливий стан дорожнього полотна і головної дороги села Залужжя, яка, до слова, веде ще до 2 сіл району. Тут депутат районної ради Василь Плеша. Повтора треба ремонтувати, там вже дорога, бачите, там всього каміння у дюрі йде. Дуже погано, її ніхто не ремонтує, її засипають всяким мусором. І воно через місяць обратно такі ями, які були, такі є. Просто списують гроші. От і всі діло. Нічого не робимо. По 2 рази в році маємо робити ходу. Не можна пройти ні пішоходам, ні машинам. Дивіться, в неділю вечором машина заїхала в Ярка, розбила міст. Машини вже їздять чуть ли не у Ярка. Ну як це може таке терпіти? Далі можна таке, щоб у селам така була дорога поламана. Жителі села Дерцен обурені голосуванням представника громади Людвіка Бірова. Та возмутительно. Ну, що вам казати? Може, йому так підказали, що то треба робити. Незадовільна. І він казав, що все добре. Ну так. Куди вітер воє, туди і камиш гнеться. І його робота така задовільна, бо може його так теж так підтримують, знаєте. Так само визнав роботу керівника Мукачівської РДА в питанні ремонту доріг задовільною Володимир Фехтел, районний депутат і житель села Ключарки. Це так само здивувало місцевих. Він тільки їде по город і все, більше його, в нього маршрута немає, напевно, на Ужгород. І ну, він другий район не їздить, а до нього дорога, звісно, хороша. Визнав задовільною роботу голови РДА в питанні доріг Василь Плеша, житель Залужжя. Місцеві такого рішення не розуміють. Кажуть, проблемні автошляхи для них справжній головний біль. Ні, не визнала би. Звісно, що ні. Хіба це не видно? Це дорога. Тут 3 села їздять, автобуси ходять постійно, ночі, днем, і не можна пройти. Це не робота. Це не робота. Невже ми до того дожили, щоб не можна зробити дорогу нормально? Тож поки що дороги в районі залишаються без ремонту. От тільки якими автошляхами тоді їздять слуги народу, якщо вони не помічають проблеми, з якою стикаються жителі Мукачівщини щодня? Та кому вони служать? Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всього на світі член, почти що супермен. Но редко лезу в драку, знает весь двор. Мой приговор — слуга народа.